Там ви будете в першій залі, як кнопочки підкажуть таким складом, тиснете оцінити ефект. По-друге, друга зала біла, там зазвичай ми змінюємо експонати, робота з конкурсом молодих склярів і звертаємо увагу на сучасний арт роботи з міжнародних симпозіїв. Мета їх така, що, каже, 3 роки в жовтні, в нашу Львову з'їжджаються майстри з різних країн, передачахали свої роботи і одну з робіт лишать їх подарунок Богу. Симпозіум 34 вже опрацьовано майстрами з 32 країн. Вся колекція, це мікроскрін, там можна подивитися, історичний телескоп і два. Музей є аудіогід, це називається телефон, через нашу вифаю, встановлюють і показують посилання. І можна бути телефончиком, слухати, що кожна вона. Також є у вас, бачите, чорна скриня. Скринь таких є кілька. Одну із них скануються, слухається розповідь, а вже потім на базі ці розповіді, ну і треба питання з мого розповіді. Якщо відповіли правильно, пароль скриньку відчинили, а там підбачиться сама. Тобто музей є як ваш, так і один. Лампою і є неодимове скло, яке змінює відтінок в залежності від світла. Неодим це такий метал. Ну, наприклад, ми в побуті користуємося з вами деколи накітами неодимовими, а склярі згадують, що є таке неодимове скло, яке
який дуже нагадує камінь Олександрія. Ви будете в першій залі, як кнопочки під кожним типом скла, ви собі натискаєте і оціните ефект. Ну, стосовно другої зали, біла зала, там зазвичай змінюємо експонати, зараз робота з конкурсу молодих склярів. Стосовно решти зала, роботи з міжнародних симпозіумів. Мета їх така, що кожні 3 роки в жовтні приїжджають до Львова майстри з різних країн, нас приїжджають після роботи, одну зробити, лишають їх подарунок в Львові. Симпозіум вже 34, вже попрацьовано майстрами з 32 країн світу. Вся колекція в цьому теж скріні, історичний стереоскоп Парклану. Отже, ви вивчили аудіогід. В верхньому кутику у нас є меню, це експонати. Всі експонати у нас мають відповідний номер. Бачите? Ходіть, покажу. 6-го 13-го ті частини нашого музею, а з 2-го 5-го перші зали. Ну, номер 1 – це з 3-го музею, з 3-го підвалу – концепція музею. Стосовно класу, коли ви взяли зі стадіону, послухати розкопи, а вже потім дати подальше з голови. Розумієте, так? Проходьте сюди, до першої зали. Прошу, так. Це в нас не одинове скло, що змінюється відтінками в залежності від освітлення. Ось тут бачите? Оце уранове. Кулька то одна, під кожну різну буде різна оптика, і внизу там калейдоскоп з дзеркал і лазера, дзеркальні ілюзії, там є кнопочка, ви собі натискаєте і дивитеся. Цей рецептик склав, де це що робити скло, температуру, час і варити скло. Є забавка «Звари собі скло». Бачите, аудіовід 2, 3, 4, 5. 6 стресом, стресом, стресом. А там ребус. Берете експонат і його перетягти від плідного століття. І складаєте такі пасти. Якщо виникають питання, я тут є. І завжди не треба показати. Цікаво перетягти. Я приймаю.